Забруднення Десни та Сейму не вплине на якість води у Києві. Вона відповідатиме всім санітарним нормам. Про це в ефірі телемарафону заявив перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів Олександр Краснолуцький. Нагадаю, наприкінці серпня Державне агентство меліорації та рибного господарства України повідомило, що в річці Сейм зафіксовано значне перевищення гранично допустимих концентрацій шкідливих речовин, зокрема амонію. І більше про наслідки і про загрози розпитаю Ігоря Гопчака, заступника голови Державного агентства водних ресурсів України. Я вас вітаю, пане Ігорю. Слава Україні! Героям слава! Доброго дня! Отже, річка Сейм, яку забруднили першою, зараз мертва. Там все загинуло. Так оцінив її стан еколог, експерт у мережі захисту національних інтересів НТС Олег Листопад в ефірі громадського радіо. Ви згодні з цією оцінкою? Яка нині там ситуація? Ну, у нас, можу сказати, що справді після забруднення органічною речовиною зменшився кисень, був замор риби і інших біоресурсів, але це не вся річка, це якраз та територія від витоку з Тьоткіна і до впадіння в Десну. Вище, відповідно, річка на території Російської Федерації, вона, напевно, знаходиться в нормальній якості, в нормальному стані, і та вода трохи буде підходити до нас і вимивати забруднену воду через Десну в Дніпро, де вона розбавиться, і надіємося, що в найближчий час буде все добре. Тобто і оживе річка? Звичайно, в кожної річки є здатність до самоочистки. А офіційна версія забруднення, яка вона нині? Що спричинило це екологічне лихо? Ну, з першого дня, коли почали фіксувати зміну кольору, запах в річці, почали відбирати проби, ми встановили додаткові пости моніторингу, крім нас Держекоінспекція відбирала проби. Ми щоденно це робимо, дивимося за аналізами, звернули увагу на те, що там немає ні пестицидів, ні важких металів, ні литких органічних сполук. Тобто забруднення виявилося органічним із-за того, що підвищений вміст хімічного споживання кисню і нижче норми вміст самого кисню у воді, що й привело до замору риби. Як видно було по супутникових знімках, інститут «Укргідромет-інститут» зробив висновки, вони звернули увагу на те, що на супутникових знімках на заводі в Тьоткіно цукровому Російської Федерації в липні відстійники були повні з водою, а вже на початку серпня відстійники були порожні. Тобто можна зробити висновки, що ці нечистоти потрапили в річку Сейм на території Російської Федерації, далі по течії перейшли на Україну. Сейм впадає в Десну. Який її стан? Ну, на сьогоднішній момент в нас ми спостерігаємо, що забруднення дійшло до 336-го кілометра від впадіння в річку Десна. Це вже воно потрапило в Київську область, це між селами Літки та Рожни. Але основна концентрація ще знаходиться в Чернігівській області, це між селами Остер та Максим. Але вже перші ознаки, там зміни кольору, каламутність, ми помічаємо в Київській області. Тобто ці прогнози, що день на день забруднений осередок дістанеться столиці, вони змінюються чи лишаються сталими? І чи варто жителям столиці перейматися? Ні, так як прогнозував Укргідрометцентр, від 14 до 16 числа якраз має бути досягнуто Київської області і питних водозаборів. Так воно і відбувається, плюс-мінус той один день. За словами директора водоканалу, коли ми при спілкуванні на прес-конференції, він запевнив, що хвилюватись мешканцям міста Києва не варто. В п'ятницю приїхало за кордону додаткових 120 тонн активованого вугілля, які будуть використовувати додатково в очищенні води, і поставили додаткові бони, в їх є реагенти додаткові, тобто вони можуть забрати і запах, вони можуть забрати і органічну речовину, тобто мешканці Києва будуть забезпечені питною водою відповідно до нормативів якості санітарних. А скільки часу на це піде? Ну, ми за нашими так підрахунками, найгірша ця ситуація, яка буде проходити найбільше, де концентрація забруднюючої органічної речовини, по чому ми бачимо? Побачимо по підвищеному хімічному споживанню кисню.
Але щоденно ми звертаємо увагу на те, що кисень зараз на протязі всієї довжини забруднення, це починаючи від території Російської Федерації по річці Сейм і далі по річці Десна, кисень знаходиться в межах норми. Тобто, якщо раніше було доходило до нуля кисню, то зараз вже кисень більше 4 мг на дециметр кубічний, він досягається 7-8 мг на дециметр кубічний, тобто в межах норми. В двох населених пунктах, де я говорив ще, це Максим і Остер, є підвищення споживання, хімічне споживання кисню, але воно навіть зараз в таких нормах, коли завжди в теплу погоду, коли йде цвітіння річок, тобто майже в межах норми ледь-ледь перевищує. А ще за день-два показники покращаться, і водоканал справиться без проблем. Пане Ігорі, підсумовуючи, то яких збитків завдано нашій екології? Ну, попередньо, за даними Держекоінспекції, орієнтовно, це ще не всі дані, ще ж збитки щоденно будуть підраховуватись, додаватися, десь орієнтовно 415 мільйонів, оце за останніми підрахунками Держекоінспекції. Дякую вам за участь в нашому ефірі. За відповіді це був Ігор Гопчак, заступник голови Державного агентства водних ресурсів України.